Минулого року Асоціація платників податків України запровадила новий формат – громадські обговорення. Круглі столи проводять у різних регіонах України. Завершальний акорд обговорень – підсумкова міжнародна конференція у Києві, яка відбудеться 15 листопада цього року. Щоб за такими круглими столами мати змогу зібратись представникам громадськості, представникам бізнесу, представникам науки, представникам органів влади і в відвертому, відкритому діалозі продискутувати, проаналізувати ті проблеми, з якими зіштовхуються на сьогоднішній день як представники платників, як платники податків безпосередньо, так, зрештою, як ми бачимо з досвіду попередніх обговорень, часто густо й представники органів податкової служби, представники органів влади загалом. Асоціація виступає за спрощення процедур нарахування та сплати платежів, подання податкової звітності, проведення податкових перевірок. Сьогодні ми займаємося і вивчаємо різні пропозиції щодо зміни податкового кодексу і моніторимо різні варіанти, такі як зменшити з наступного року з 23 зборів податків до 9, а по спрощеній системі до 2 видів, скасувати множення податкових накладних і поступовий перехід на електронний реєстр. Цілий ряд пропозицій маємо щодо стимулювання роботодавців і скорочення проценту зайнятості. Заступник голови Тернопільської облдержадміністрації розповідає, такі обговорення допоможуть налагодити співпрацю між бізнесом та владою. А для удосконалення податкового кодексу потрібен час. Безперечно, потрібен деякий адаптаційний період для того, щоб норми закону були введені в дію, для того, щоб вони, їх адміністрування податків не обтяжувало бізнес. І безперечно, те, що сьогодні норми законодавства шліфуються, в цьому немає нічого дивного. Зі своїми пропозиціями виступив і міський голова Тернополя. За словами Сергія Надала, такі нововведення сприятимуть поповненню міського бюджету. Посилити перший кошик доходів іншими бюджетоутворюючими джерелами, відновивши надходження 50% від суми штрафів за порушення правил дорожнього руху, як це було до 2011 року, і також спрямувавши до місцевих бюджетів хоча б 50% сум судового збору. Передбачити сплату ПДФО за територіальним принципом стосовно всіх структурних підрозділів, а також 100% надходження ПДФО до бюджету територіальної громади. Віднести плату за землю до місцевих податків. На зустріч до платників податків рухається і Державна податкова служба України. Головна мета реалізації даних напрямків – це перетворення податкової служби із фіскального органу в сервісну службу. І це не просто слова, адже на шляху відмови від фіскальних методів та переходу до сервісної складової ми робимо реальні кроки для створення комфортних умов сплати податків. Ми стаємо більш консультантами, аніж караючим органом. Під час круглого столу у Тернополі підписали меморандум про співпрацю між територіальним відділенням Всеукраїнської громадської організації «Асоціація платників податків України» та Тернопільською обласною державною адміністрацією.